Олександр Красносельський – видатний архітектор нашого міста. Він автор понад 50 будівель, більшість з яких вціліла до нашого часу. Пам'ятник Красносельському у Дніпрі встановили у 1982 році. Ще за радянських часів кладовище, де була його могила, перетворили на парк. Останні 10 років надгробок облюбували вандали і мисливці за цінним металом. Наразі від меморіалу видатному архітектору залишилася гола колона. Часть ленты была похищена из бронзы, а лента оббивала все надвершие, круглое, там у меня есть фотография, и выходила на постамент. И вот на самой ленте было выгравировано фамилия, имя, отчество, великий украинский архитектор. Євгену Миколайовичу майже 80. 11 років поспіль він приходить сюди раз на тиждень самостійно доглядати пам'ятку. Каже, що комунальникам до парку байдуже. За весь цей час не бачив, щоб ділянку облагороджували. Чоловік зізнається, іноді доводиться прибирати за людьми навіть після сексуальних розваг. День через день я підмітаю, извините, презервативи, шприці, воткнуті наркоманами, от в на том дереве вы потом покажете, значит, внимание полиции, обращался в полицию, вызывал на городскую линию горячую, выходил на связь. Никакого абсолютно внимания, ничего. И что удивительно, ну, я, ладно, как гражданин, как избиратель, как общественник, я, значит, убираю это. Но это же не моя обязанность, это памятник, могила великого человека, она на балансе. У 2017 році на честь 140-річчя зодчого міська влада обіцяла відновити пам'ятник. Роботами зайнявся автор оригінального постаменту – архітектор Євген Амосов. Планували не тільки замінити матеріали постамента на граніт, а ще й навести лад у парку 40-річчя звільнення Дніпра. Роботи по реконструкції парку планируються на 2018-2019 рік. Зони розвлекательної тут не буде. Тут буде зона відпочинку з благоустройством, тобто без всяких излишень. Від обіцянок минуло вже 2 роки, а справа ні з меморіалом, ані з парком не зрушила з місця. У міській раді кажуть, що відновлення рекреаційної зони гальмують певні процеси. Мовляв, вона знаходиться на балансі району. Мерія планує перевести ділянку у власність міста, щоб комунальники підтримували її чистоту. Але про реконструкцію мова вже не йде. Очікувати якусь гучну реконструкцію, там якусь... Ну, не варто, бо є інші трохи пріоритети. Цей парк просто варто привести в порядок під поточним ремонтом, видалити аварійні дерева і вже доглядати, як він має бути доглянути. В інтерв'ю порталу «Городі.PUA» 2017 року начальник управління культури Євген Хорошилов пояснює, на створення нового пам'ятника виділили 570 тисяч гривень. Але цих грошей не вистачило. Чиновник пообіцяв у 2018-му зробити і встановити новий меморіал Красносельському. У липні 2019-го ми намагалися дізнатись подальшу долю пам'ятника, але відповіді від міської ради так і не дочекались. Чи планують взагалі відновити надгробок зодчому Дніпра, наразі невідомо. А поки що єдиний, хто активно приходить прибирати пам'ятник Красносельському – 80-річний дніпрянин Євген Лясковський. Стас Коновалов, Ольга Василець, Дмитро Большак, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.